Допоможіть розшукати хулігана. Працівники Рівненського відділу поліції розшукують 22-річного рівнянина Рибчинського Олега Миколайовича. Молодик підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Усіх, хто має інформацію щодо місця перебування розшукуваного, правоохоронці просять повідомити за номером телефону 067 951 67 58 або на спецлінію 102.